Стати в електронну чергу на отримання допомоги, заповнивши Google-форму на сторінках Карітасу Мукачівської греко-католицької єпархії у соцмережах. Та чекати дзвінка, коли можна прийти по допомогу. Відтак, на місці – оперативне внесення даних у паперовому форматі з допомогою працівників та отримання допомоги. Таким чином роздають різноманітну поміч переселенцям у благодійному фонді Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії. Утім, це процедура для молодших людей. А ось ті, кому за 60, можуть просто приходити, формувати живу чергу та отримати набори. Це найбільший проект зараз соціальної підтримки в Україні поміж всіх інших організацій такого характеру. Серед гуманітарної допомоги є різні набори – продуктові, гігієнічні, більші, менші, які покривають потреби як однієї особи, так і сім'ї. Видаються дитячі набори, видаються набори для людей з обмеженими можливостями. За місяць у нас обслуговується не менше 1000 унікальних осіб. Відповідно, якісь набори йдуть в кількості кількох сотень, наприклад, там 800 на місяць, якісь йдуть в кількості 250. Це все залежить від об'єму набору, тому що він може бути менший, більший. Інший напрям роботи благодійного фонду – соціальна підтримка. Аби переселенці змогли легше адаптуватися на Закарпатті, додає Олександр Русенюк. У нас є психологи, кейс-менеджери, кризові менеджери, які можуть пропрацьовувати питання якихось проблем, наприклад, там втрати документів, працевлаштування, знаходження сімейного лікаря на новому місці. Ну, тобто так, для того, щоб людина, приїхавши на Закарпаття, могла не просто жити, їсти, а була нормальною соціальною одиницею, якомога краще себе почувала в суспільстві, якомога швидше в ньому адаптовувалася. Отримала допомогу Яна з Харкова. Проживає в Ужгороді з березня. Виїхати сюди та віднайти помешкання допомогли друзі. Зараз ко мені мама приїхала, теж вона з області. Получали гуманітарну допомогу. Вот в Совином гнезде была, и здесь вот Каритас узнали, что можно приехать, получить, поэтому оформляемся, приехала уже с мамой сюда, потому что одна как бы особо не ездила, не узнавала ничего. С мамой сейчас вот оформляемся, заполняем документы, и говорят, продуктовые, гигиенические дадут наборы. В Ужгороді Яна й народжуватиме. Каже, про повернення додому поки не йдеться. У Харкові з початку війни була лише 2 тижні. Потом уже муж сказал, что все, собирайся и едь. То есть как бы уехали сюда, потому что выезжать из страны не планировали. Изначально уезжали на месяц, на два. Но в связи с тем, что обстрелы идут активно, то остаемся здесь еще вот уже 5 месяцев. В Харькове обстрелы. Тем более у меня как бы ребенок будет, поэтому до конца года точно будем здесь. Вот, а там уже будем смотреть. Муж там у меня остался в Харькове, поэтому пока он нас туда не зовет, опасно. Серед тих, хто допомагає в реєстрації та роздачі допомоги, є й вимушені переселенці. Ольга з Енергодара пройшла випробування окупацією, шахрайством, а в підсумку допомогли небайдужі. Пробувши місяць під окупацією, я зрозуміла, що треба забирати. У мене є донька неповнолітня, 16 років, невістка, яка вагітна і зараз перебуває в пологовому, і онука. Тому я їх забрала і поїхала подалі відвести їх від війни. Сюди ми потрапили, ми їхали сюди ціленаправлено, я по інтернету знайшла квартиру, але натрапила на шахраїв, мене вманули. Тому я кошти, які перевела як задаток, вони просто щезли. На вокзалі до нас підійшли волонтери, бо ми залишилися на ніч самі. І з ними був отець Мирослав. Він директор цього закладу. Він нас запросив до себе, сюди в Каритас. Тому ми тут поселилися. Дякую їм велике, що дали нам кришу. Ольга проживала в одній із будівель благодійного фонду «Карітас». Спускалась волонтерити й допомагати іншим людям, котрі опинилися в схожій ситуації. Зрозуміла, як усе працює, і їй запропонували офіційне працевлаштування в «Карітасі». Є фахівцем із моніторингу проєктів. Зараз моя робота більше з документами заключається. Моніторинги, спілкування з людьми про всі питання, чи задовольняє їх наші пакети, чи як вони себе почували при отримуванні цих пакетів, безпечно, небезпечно, все їх влаштовує в нашій роботі.
ну, я маю ще оцінювати роботу, як проводилися в нашому Карітасі. Ну, в основному люди всі дякують. Дуже приємно це чути, що люди всі вдячні, що іменно наш благодійний фонд їм дуже допоміг і своєчасно. Про повернення додому поки Ольга теж не думає. Поки місто окуповане, тим паче, що невістка в пологову має з дня на день народити. То зараз туди просто не можемо їхати, бо я маю зв'язок з друзями в місті, там дуже неспокійно. Часто вибухи, із нашого міста йде обстріл Нікополя, і це все чують діти, то не дуже там гарна ще обстановка цього всього. На сторінках у соцмережах Карітасу постійно оновлюють інформацію щодо актуальності онлайн-реєстрації на отримання допомоги. Тут продовжують усіляко підтримувати тих, хто віч-навіч зустрівся із жахіттями війни. І чекають народження нових життів.